Дніпровська художниця створює серію малюнків про Котю і Заю. Це історія мультиплікаційних персонажів, життя яких змінилося в умовах війни. Патріотичні листівки продають волонтери, а виручені кошти відправляють на потреби наших захисників. Про народну творчість у воєнний час – далі. Ідея створювати персонажі Коті та Зая з'явилась у дніпровської художниці Лесі Бельдій більш ніж рік тому. Пухнаста родина підтримує один одного, як то кажуть, і в горі, і в радості. Разом подорожують, наряджають ялинку, ходять на пляж та висаджують город. Художниця каже, на творчість надихає життя. Все подсмотрено, все послушано на вулиці. Да? От як називаємо дорогого Зая, винеси мусор, Котя, ти мені надоїла. Такое вот. Это все подсмотрено, и ну, это вечные герои Зая и Котя. Они любят друг друга, вот, несмотря ни на что. Зая носит ободочек с ушками, как у Коти, а Котя носит шапочку с ушками, как у Зая. Вони все время вместе, у них була прекрасна життя. Свої малюнки художниця виклала в соцмережу, аби підняти настрій своїм фоловерам. І вмить зворушливі історії про родину пухнастиків стали популярними. Нових малюнків шанувальники чекали з нетерпінням. Художниця навіть випустила календар. Посадка, причому Зая садить, ну що Зая веган, він свою морковку садить, так Котя говорить, ну тобі треба, ти сиджи. Пікніки у них були. Та сонячне життя Заї і Коті змінила війна в Україні. І зараз пухнастики здобувають навички керування танком. Для цього вирушають до табору циган, щоб ті навчили їх поцупити ворожу техніку. А ще зустрічають непроханих гостей джавелінами та бандера смузі. Як і всі українці, готують собі укриття на час повітряної тривоги та тренуються захищати себе. Одна з останніх серій малюнків про майстер-класи від Джеймса Бонда, Леона Кілера та міцного горішка. Народна творчість особливо під час війни відіграє важливу роль у піднятті бойового духу, каже художниця. Іноді сюжет, от у мене вистроївся, композиція вистроїлася, як у Агати Крісті во время миття посуди. Що я прийшла її за мінімальну, саме коротко, 2 часа, я пам'ятаю, яку-то картинку я нарисувала за 2 часа. А бывает нет, что надо что-то поискать. Вот у меня сейчас новая серия с супергероями, там с Джеймсом Бондом. Там, да, там мне надо было поискать этого Джеймса Бонда, порисовать, чтобы он был похож. Нові ідеї для малюнків підкидають і рідні, і друзі Лесі. Моя мама сказала, ну вот что-то нарисуй, вот пусть Зая, как Зая и Котя поднимают червону калину. Вона ж похилилася, треба вже підіймати. Сказано, зроблено. І калину підняли, і змусили українців посміхнутися. Щоденники Зая і Коті надрукувала у форматі листівок. Їх можна придбати у кафе «Ос Кава», що на вулиці Володимира Мономаха, 29. А всі виручені кошти будуть перераховані на потреби ЗСУ. Це вже от другий наклад Леся нам принесла, так? І ми їх складаємо в скарбничку свою там, і на потреби різні. В основному це не прям дуже великі суми, але вони потрібні. І в основному ми їх на якісь медичні потреби витрачали досі. Ну, тобто, ми розуміємо, що якусь там, якийсь шолом чи бронік ми за листівки не купимо. Але є речі, які потрібні не менше, ніж бронік. Одна така листівка коштує від 20 гривень. Однак у кав'ярні зазначають, на добру справу люди не шкодують. А ще мальовані персонажі встигли полюбитися відвідувачам. І ті з нетерпінням чекають на нові історії. Люди в захопленні. Люди зараз люблять такі наліпочки, листівочки. Взагалі вони можуть просто придбати, підписати від себе, знаючи, що ми передаємо на передову, залишають їх тут одразу, уже з якимись текстами. За листівки волонтери вже встигли зібрати майже 5 тисяч гривень. Ідей для малюнків – досталь. А українським захисникам потрібна будь-яка наша допомога. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».